Більше про фронтову ситуацію, забезпечення наших військових та тактику ворога розпитаю гостя нашої студії. Сьогодні це Роман Писаренко, речник 79-ї окремої десантно-штурмової таврійської бригади. Я рада вас вітати в нашій студії. Вітаю, пане Романе. Слава Україні! Героям слава! Але знову ж таки, хочу вас привітати. День тому був День захисника і захисниці, в вашій особі всю бригаду, і подякувати за те, що ви нас бороните вже 10 років, 79-та бригада, від першого дня на війні Росії проти України. І я сьогодні хочу закликати всіх наших глядачів. Ми можемо зробити сьогодні подарунок цій славетній бригаді. Ми оголошуємо збір на дрони, які саме нам розкаже пане Роман. QR-код прошу режисерів вивести на екран. Доєднуйтесь, кожна гривня – це подарунок нашим захисникам. Що це за дрони? Ефективність яких задач вони підвищують? Зараз збираємо саме на «Мавіки». «Мавіки» – це в першу чергу це розвідувальні дрони, але також вони дуже гарно вражають ворога, тобто є «Мавіки» зі скидами. Їх багато не буває. Щоб часно виявляти техніку та відбивати ворожі штурми, обов'язково потрібна аеророзвідка. Без неї зараз ніяк. І «Мавіки» надзвичайно ефективно з цим справляються. І також вони надзвичайно ефективно справляються зі знищенням піхоти, яка кожного дня питається, ну, старається атакувати наші позиції. Можете про якісь, я так розумію, що «Мавіки» вже не один рік застосовуються вашим підрозділом, а результати, от щоб наші глядачі зрозуміли, на що вони донатять, тобто який результат це дає, якщо ми говоримо про піхоту, скільки може бути ліквідовано, наприклад, за одну таку операцію прольоти? За одну операцію прильоти я вам не можу сказати. Я знаю, у нас є побратим, у мене позивний приціл в нього. Він за допомогою таких «Мавіків» знищив більше 500 окупантів. Одна людина. За який період? Ну, за рік. Угу. Трошки більше року, так. Таке значне очищення української території від росіян. І тоді перейдемо до такої теми, як Вугледар. Вже офіційно відомо, що росіяни захопили це місто. Я хочу нагадати, що 2,5 роки тримали оборону наші сили оборони навколо цього міста. І одна з найбільших атак ворога обернулася майже повним знищенням 155-ї бригади РФ. І вашому підрозділу вони відомі. Так. Що це за підрозділ такий був? Наскільки потужний, підготовлений? Штурмовий підрозділ надзвичайно підготовлений. З приводу прокоментувати ситуацію в місті Вугледар я не можу в даний час, тому що я можу... Навколо Вугледару. Далі я хотіла спитати вас за Вугледар. Які можливості? Тому що в Інституті вивчення війни кажуть, що от захоплення Вугледару не вплине значно на ситуацію на фронті, не допоможе розгорнути більший наступ росіянам, тому що це не було логістичним центром це місто. Ви поруч, Костянтинівка. Тобто, ви знаєте місцину, тому хочу вас і розпитати, які можливості, чи навпаки, що на заваді буде стояти для росіян в просуванні? Саме нам, 79-й концентраційної таврійської бригаді, ми знаходимося від них трошки далекувато. Саме нам, я надію, що вони не зможуть розвинути свій успіх і зайти в фланг там якийсь, чи продовжити наступ. Я думаю, що вони там також втратили дуже багато своїх військ, їм також потрібно відновлення. А чому? Що їм заважатиме? Яка місцина? Вони ж на висоті, виходить, що Вугледар. Ну, я думаю, там побудовані укріплення. Я думаю, що зможуть їх зупинити. Тоді поговоримо і про, зокрема, про Костянтинівку. Ваш підрозділ свого часу пересадив їх з бронетехніки, з танків і БМП, БТРів на мотоцикли і баги. Тому саме з влучністю дронів, так? Так. Один з наймасштабніших наступів був це 57 одиниць, колоннами, кількома колоннами вони йшли, і тоді ваші оператори БПЛА застосували більше 150 дронів. Так. Нагадаю, що саме це допомогло відбити дрони атаку, і запрошую наших глядачів все ж таки доєднатися до збору. Відмовимося від кави, посиданню в ресторанах і кафе, і допоможемо нашим десантникам. Нині вони знов повернулися до механізованих штурмів? З приводу механізованих штурмів було 2 великих механізовані штурми в липні місяці, червень в липні місяці, з періодичністю через 5 днів. Тоді ці механізовані штурми були відбиті,
знищено було багато техніки ворожої, багато ворожих окупантів було ліквідовано, поранено. Десь близько 10 днів масованих штурмів техніки вони застосовували, а зараз періодичністю десь раз в тиждень, два рази в тиждень постійно. Не такою великою кількістю, але вони намагаються просунутися за допомогою техніки. Також вони використовують мотоцикли, баги, тобто це комбіновані штурми. І між цими штурмами вони застосовують піхоту, кидають їх на м'ясо, щоб вони бігли, штурмували. Так, завдяки дронам відбили ці штурми. От буквально декілька днів тому був штурм 19 одиниць техніки, знищено 19 одиниць техніки. З них було 8 танків і 11 бойових броньованих машин. Знищено було 4 танки і 2 одиниці броні. На наступний день ворог також застосував бронетехніку, застосував уже 11 бойових броньованих машин, знищено було 3. Тобто ворог продовжує застосовувати бронетехніку дуже активно на нашому напрямку. Ну от я теж дивилася мапу Deep State, і там видно, що Костянтинівку вони ще не захопили, але сунуть потужно. Сунуть дуже потужно. Вам відомо, які підрозділи вони проти вас, російські, що можете про них сказати? Просто про наміри ворога дуже говорить специфіка підрозділу, підготовленість, оснащеність. В основі стоїть проти нас 10-й танковий полк і декілька штурмових підрозділів Російської Федерації. Тобто саме орієнтовані на штурми? Так. Вони для захисту своїх танків застосовують реби, встановлюють. Чи фіксуєте ви таке? Так, в них дуже потужні реби, надзвичайно ефективні. Тобто вони в цьому плані дуже добре працюють. Тобто, якщо раніше в нас були кращі реби, то зараз, мабуть, або паритет, або, можливо, навіть і у них. Тому що зараз дуже багато техніки, тобто вони встановлюють не декілька ребів на одну броню, на одиницю техніки. Щоб от таким способом вони зараз виїжджають. Тобто танки у них точно по декілька одиниць ребів стоїть на одному машині. Тобто 16 ребів вони застосували під час останнього штурму, якщо 8 танків. Можливо, більше навіть. Тобто, це все ситуативно. Тобто може стояти один реб, але фіксували, що було і декілька ребів на одній машині. Вони теж перехопили оцю хвилю застосування FPV-дронів, навчилися у наших сил оборони. І якщо ми будемо оцінювати співвідношення? Вони використовують їх більше. Вони можуть зробити до 100 пусків в день своїх дронів. Тобто це ми знаходимося в обороні. Тобто вони дуже багато запускають дронів. Але в нас також дуже непогані реби, які садять більшу половину цих коптерів, FPV-дронів. І те, що не садиться, наші піхотинці, стрілки стараються знищувати в небі ще на підльотах стрілецької зброї. Тоді прямо спитаю по забезпеченню ребами. Яку частку, можливо, займає те, що держава вам надає? І все ж таки, яка вага волонтерської допомоги, людської наших цивільних людей? Я в відсотках вам не можу сказати, але обійтися можете без донатів і без... Ні, без донатів, я думаю, що не вийде. Ми не зможемо закрити потреби всієї бригади. А чим важливі це, щоб це, знаєте, практично було зрозуміло? От коли у вас є реп на якомусь СП, що це означає? Це означає, що піхотинець набагато почуває себе впевненіше. Тобто він знає, що там до нього працює реп, і до нього дуже тяжко буде добратися оператори FPV-дрона. Також це дуже важливо для автомобілів, для машин підвозу, боєприпасів, логістичне забезпечення. Тобто ці реби потрібні також не лише в окопах, але й на підвіз. Тобто зараз дуже ускладнена логістика через постійну, як ми проводимо постійну аеророзвідку. Тобто так і ворог її проводить весь час. І для того, щоб уникнути, якомога більше зберегти життів, потрібні також реби, які будуть встановлені там на машинах, в окопах, і які будуть глушити їхні коптери. Але сьогодні ми збираємо на дрони, аби допомогти нашим десантникам. Ви бачите QR-код на екрані. От росіяни в день запускають 100. До 100 одиниць також дронів. Ми можемо докласти всіх зусиль, щоб наші десантники теж могли накривати їх такою кількістю дронів. Це, принаймні, мрія, я так розумію, кожного десантника. Звісно. Що відчуває десантник, якщо втрачає розвідувальний дрон? Це, звичайно, неприємно. Це завжди неприємно, але нічого страшного. Тільки техніка. Але нічого страшного, я ж говорю. Головне – це збереження життя. Тобто не один, не 10, не 100 дронів не вартує життя одного військовослужбовця. Тобто, втрати, звісно, неприємно, але що ж поробиш? Війна, втрати.
Їхні втрати. От за цей період, чи можете ви підбити підсумки, є якісь дані при таких атаках на Вугледар, на Костянтинівку? Про які втрати йдеться? Ну, на селище Костянтинівка це десятки одиниць знищеної техніки точно і сотні окупантів. Точної цифри я не можу сказати, зараз в мене і немає, але це десятки одиниць знищеної техніки і сотні окупантів були вбитими і ще більше пораненими. Тобто, ну, у них дуже великі втрати, і з приводу, ну, дуже великі втрати, таке відчуття, здається, що в них безлімітна людей просто. Вони пруть, і це не вибивати. От і цікаво тоді, ваша аеророзвідка, їхні тили, якщо бачить, а звідки вони підтягують це нову силу? Це резерви тилові, чи все ж таки вони перекидають якось з інших напрямків? Це резерви їхні. Тобто в них в плані військовослужбовців немає відсутності військовослужбовців. Тобто в них їх вистачає. На нашому напрямку конкретно їм вистачає. Вони проводять ротації, поповнюються постійно. Тобто в них же зараз пішла тенденція підписувати контракти за там великі, щось там в Москві обіцяють, там 2 мільйони рублів, типу. І ну, в них дуже багато контрактників, які приходять на службу. Тобто дуже багато йде. Вдається брати в полон? Останнім часом ні. Це такої щільності бої? Ми навіть не даємо їм наблизитись до наших позицій. Завдяки роботі FPV-дронів, мавіків зі скидами, артилерії, протитанкістів, всіх, ну, робота всіх ланок. Тобто не даємо навіть наблизитись до наших позицій. Таких, що покопних боїв останнім часом немає. Це і добре. Це дуже добре. Це означає, що у вас оператори БПЛА дуже влучні. Так. І я закликаю наших глядачів все ж таки доєднатися до збору, і немає різниці, яка сума, хто, скільки може, і, аби допомогти нашим десантникам тримати оборону в районі на Курахівському напрямку, це поруч село Костянтинівка, і не дати ворогові можливість прорватися далі. Артилерія. Так. Якщо говоримо про щільність вогню і співвідношення снарядів. В кілька разів перевищує. Співвідношення снарядів, тобто на наш кожен снаряд вони випускають мінімум 3 снаряди. Тобто в них забезпечення в цьому плані також дуже, дуже на високому рівні. Дуже багато снарядів вони випускають по нашим позиціям різного калібру, там, починаючи там, 120, 122, 152, тобто, ну, всі калібри. Ну, в них вони переважають нас. Ці гармати – це реактивна артилерія, тому що я пам'ятаю, що ми спілкувалися з вашим офіцером Янушем, і він казав, що і сонцепьоки інтенсивно застосовували. Так, вони застосовують як ствольну артилерію, так і реактивну артилерію. Дуже активно застосовують, так. І те, що стосується артилерії. От був такий період, кілька тижнів, коли ніби вони перемикнулися з Покровського напрямку, там знизилися атаки, а на Курахівському, Вугледарському зросла кількість. Нині ця артилерія, вони перекидали артилерію так само з Покровська? Чи все ж таки це їхні угруповання окремі? Це їхні угруповання, ну, в них дуже багато і артилерії, і надзвичайно велика плотність вогню. По нашим позиціям була і раніше, і зараз. Тобто зафіксувати кардинальну зміну ми не можемо. Стало більше чи менше. Їх, ну, це надзвичайно велика кількість обстрілів. В день це, ну, сотні обстрілів і, ну, тяжко там, дуже тяжко. Один з військових експертів, Олександр Мусієнко, коли ми з ним тиждень тому обговорювали ситуацію на Вугледарському напрямку Курахівському, він казав, що я просто не розумію, як їм це дається, честь і шана 72-й бригаді, вашій бригаді. І ще одна ознака, коли от тривають наступ, не вдається, затягується у росіян, вони підключають авіацію. Чи застосовують вони проти вас і авіацію? Так, ворог постійно застосовує авіацію, керовані авіабомби. Буває, по декілька разів на день прилітають керовані бомби. Це як по позиціям, так і по ближнім населеним пунктам, по місту Курахово. Також дуже часто, майже щодня по місту Курахово прилітають авіабомби, обстріли ствольною артилерією. Тобто ворог не шкодує. Як ви виживаєте під такими обстрілами? Це все злагоджена робота від солдата до командира. Тобто
піхотинець, який стоїть в окопі, це взагалі сталева людина. Тобто далі це там оператори ударних дронів, протитанкісти, оператори протитанкових комплексів. Тобто завдяки цьому всьому, завдяки комплексній роботі, і що найголовніше, це вишкіл наших військовослужбовців. Тобто постійне навчання завдяки цьому. Комплексна робота всіх цих планок. Пане Романе, я вам дуже вдячна, що ви сьогодні до нас приїхали. Скоро ви повертаєтеся до своїх побратимів, передавайте нашу вдячність. І я дякую всім українцям, які сьогодні доєдналися до збору і допомогли 72-й бригаді. В гостях у нас був Роман Писаренко, речник 79-ї бригади окремої десантно-штурмової Таврійської бригади.